Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, це Новатор Агро. Сьогодні покажу, як ми вдосконалюємо і ремонтуємо нашу сівалку СЗ-шку. Робимо її на транспортне положення, плюс до того купили стінки задні, там де міндобриво, тому що їх там взагалі не було, таке ржаве було. І будемо ставити. І отже тут транспортне положення, ось так буде. В бік складатись. Далі два профіля на колеса. Гідравліки не буде, буде все в ручному механічному режимі. Тобто будемо піднімати заднє колесо. Тут з цієї сторони піднімаємо сівалку. Опускаємо колеса. Я зараз покажу, як тут буде. Приблизно всі, там, хто знає, той зрозумів, як будуть колеса. Напишіть, чи буде достатньо такого профілю чи ні. В принципі, ось так. І так же саме спереду буде причіпне, щоб причепили і потягли. Саму платформу ми підвинули трошки до самої сівалки, тому що будуть менші габарити, так сильно не буде виступати. Габарити вже потім заміряємо, коли зробимо все. Думаю, ви ще не раз цю сівалку побачите, але вже в режимі, коли вона буде покрашена, все така гарна на транспортному положенні. В принципі, якщо є якісь питання, задавайте. Напишіть коменти, хто вже має таку сівалочку з транспортним і які варіанти в кого є, пишіть все в коментарях. Всім дякую.